Хочу звернутися до тернополян, мешканців області, гостей області з розумінням того, що в час 8-9 травня буде відбуватися посилений і паспортний контроль, а також контроль транспортних засобів на тих блокпостах, які розміщені на території області. Це робиться з метою безпеки, це робиться з метою упередження будь-яких випадків, які можуть нести загрози для життя і здоров'я мешканців області та гостей області. За словами очільника області, на Тернопільщині проводять усі необхідні заходи, щоб попередити будь-які провокації. На дорогах області працюють блокпости. Громадськість спільно з правоохоронцями забезпечують цілодобову охорону громадського порядку. Ми звертаємо увагу на тих людей, які заїжджають в область, які поселяються в область, моніторимо область. Особливо це звертаємо увагу на готелі, мотелі, там, де можуть проживати люди, де можуть заїхати люди, і щодо недопущення або попередження будь-яких провокаційних дій. Правоохоронці з Тернопільщини служитимуть і на сході країни. Проте це не завадить стежити за порядком в області, наголошує очільник міліції. Зараз окремі працівники Тернопільської міліції несуть службу у східних областях, в першу чергу це Луганськ, Харківська область, Донецька область і Слов'янськ місто. Сьогодні ми відправляємо ще 140 працівників міліції, це 100 зведений загін виїжджає в Херсонську область для несення служби на ці дні, 10 працівників ДАІ виїжджає в Одесу і ротація йде Державної служби охорони. Це в Луганську область. Служба безпеки Тернопільщини працює на випередження порушень, заявляє її очільник Іван Юлик. Службою безпеки на початку травня порушене проти мешканця нашої області кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Мешканця Тернопільщини, за даними служби, завербували російські спецслужби на території Криму. Вдалося СБУ запобігти іще одному порушенню. Разом із львівськими колегами, львівською міліцією, на території Львівської області буквально вночі був затриманий автомобіль, зареєстрований на території Тернопільської області, в якому знаходились три мешканці, три громадянина України, один із них – мешканець Тернопільщини. У салоні автомобіля було велика кількість хімічних речовин, з яких можна було би зробити вибуховий пристрій, і не один, в тому числі і підпалені фітилі. Аби 8 і 9 травня прийшли спокійно, наголошують в облдержадміністрації, необхідна співпраця правоохоронців та громадських активістів, а також виваженість і розуміння мешканців Тернопільщини. Про підозрілих людей чи автомобілі просять повідомляти у міліцію.